Неприйнятним, якщо не сказати огидним, є спроби прикрити релігійною оболонкою дестабілізацію внутрішньополітичної ситуації в країні. Тим більш неприйнятними є спроби протягнути під видом релігійної діяльності кремлівські і ФСБшні проекти. Якщо хресна хода, про яку сьогодні так багато говорили, предназначена для того, щоб об'єднати країну, якщо ця хресна хода зобов'язана і покликана молитися за мир, то чому вона не звертається до кремлівських володарів і до кремлівських стін, звідки виходить загроза миру в Україні, в Європі і в цілому світі? Якщо це хода за об'єднання українців, то чому вона проходить під колорадськими стрічками, які стали символом кровопролиття в Україні? Якщо це хода за об'єднання України, чому вона проходить під прапорами і під портретами людожера і українофоба Миколи ІІ? Якщо це хода... Якщо це хода за об'єднання України, то чому вони таврують, як безблагодатних розкольників, мільйони українців? Мільйони українців, які вірять в Ісуса Христа, а не в Московську патріархію і не в руський мір. Чому ця хода, яка покликана встановити і молитися за мир в Україні, ніколи, ніколи не сказала ні слова на адресу тих, хто катує українців, католиків, хто катує українців-протестантів, хто катує українців, які не належать до Московського патріархату? Якщо Україна хоче бути країною, а не територією, вона повинна захистити себе, в тому числі і від попів ФСБшних, і в тому числі від тих, хто прикриває під рясами кремлівські проекти.